знаходимося у Львові. На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Дякую Державній службі надзвичайної ситуації за ліквідацію наслідків. На даний момент два влучання по території міста, троє загинувших, 26 травмовано за попередніми даними. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог намагається знищити і залякати. Тримаємось, перемога буде за нами.